Зараз ми не можемо зіграти на цьому стадіоні у себе вдома. Але ми можемо зіграти за наш дім. Лондон, 5 серпня, стадіон Стемфорд-Брідж, Game for Ukraine. Ми зберемо зірок світового футболу і зіграємо благодійний матч на підтримку України. Ми станемо капітанами команд синіх та жовтих. Підтримуйте наш збір благодійним внеском. Підтримайте Україну. Дивіться матч легенд світового футболу для відновлення України. 5 серпня о 20:00 в марафоні «Єдині новини».